Яровенко, Таран, Медін, Чередник. Легенди футболу Дніпра сьогодні зіграли товариський матч з захисниками. Військові на день вирвалися заради гри, а присвятили її Дню Державності України. Як пройшов матч і хто вийшов переможцем? Наші журналісти спостерігали за футболістами. На полі футболісти буквально уводять м'яча з-під носу в один одного. Право зайти! Інколи падають. Та зрештою м'яч таки опиняється у воротах. У володарів шкіряного м'яча на полі два тайми. У результаті – нічия. Рахунок – 2-2. Ми сьогодні тут зібралися, ми пообщалися, ребят виділили, ребят підтримали морально, зіграли гру. У них була можливість трохи перезагрузитися. У команді синіх сьогодні грали захисники. Серед них Євген. Раніше він займався футболом та зараз захищає країну. І каже, на момент, коли знову вийде на поле, чекав аж 5 місяців. Тепер щасливий. Гра сподобалась. Грали ми з такими великими професіоналами, яких ще ми дивилися по телебаченню. Ми їх всі знаємо, легенди. Та самі ж легенди та ветерани футболу кажуть, справжні зірки на цьому матчі – наші захисники. Здоров'я, честь і хвала, поблагодарить за мужество. Те, що на одному полі зійшлись і чемпіони, і герої, не випадково діляться у футбольній асоціації. Там кажуть, для цього спеціально підбирали день. Сьогодні Україна відмічає велике свято, День Державності, уперше у нашій історії, нашої держави. І наша асоціація футболу, хлопці, футбольна родина, ми планували зробити якусь таку справжню таку спортивну подію гарну і приурочити її до цього особливого дня. А наприкінці матчу захисникам вручають грамоти, а ще, незважаючи на нічию, кубок переможця. Кубок, кажуть захисники, заберуть на позиції. Сподіваються, що він принесе їм вдачу. Вже не на футбольному полі, на полі бою. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».